80-та десантно-штурмова бригада Збройних сил України продемонструвала свої колісні бронетранспортери «Страйкер». Ці бронетранспортери, отримані як американська військова допомога, були задіяні у тренуваннях особового складу. Львівські десантники озброєні модифікацією бронетранспортера М1126 «Страйкер» з оснащенням дистанційно керованої кулеметної установки М151 «Протектор», яка має великокаліберний кулемет М2. Ці машини використовуються для перевезення особового складу до лінії зіткнення. Окремі підрозділи десантно-штурмових військ Збройних сил України отримали бронетранспортери «Страйкер» у рамках американської військової допомоги торік. 20 січня 2023 року США оголосили про пакет військової допомоги для України на суму 2,5 мільярда доларів. Цей пакет включав 40 бронетранспортерів «Страйкер» та 20 коткових мінних тралів «Lightweight Mine Roller» LWMR. Передача ще однієї партії бронетранспортерів «Страйкер» була анонсована у липні 2023 року. «Страйкер» – це сімейство колісних бойових броньованих машин, розроблених і вироблених американською компанією General Dynamics Land Systems. В базовому варіанті бронетранспортер може перевозити до 12 осіб, у тому числі 3 членів екіпажу. Більшість бронетранспортерів озброєна дистанційно керованою установкою М151 «Протектор» з кулеметом М2 «Браунен» калібру 12,7 мм або 40-мм автоматичним гранатометом МК-19. Бронезахист «Страйкер» здатен витримувати обстріл зі стрілецької зброї калібру 7,62 мм. При використанні керамічного захисту «Мексас» машина може витримати обстріл кулеметів калібру 14,5 мм з будь-якого напрямку, а у лобовій проекції – влучання 30-мм бронебійних снарядів з відстані 500 метрів. Висока швидкість та прохідність американських бронетранспортерів значно підвищили мобільність підрозділів десантно-штурмових військ. Ставте лайк, коментар, підтримайте канал «Гривнею», деталі в описі до відео. Слава Україні!